Футбольне поле у парку Тараса Шевченка у Рівному як місце для вигулу собак. А от за безпосереднім призначенням воно майже не використовується. Це й не дивно, адже з однієї сторони трохи трави, а з іншої – земля та каміння. Цьому вирішили покласти край. Спробують реалізувати задумане на умовах державно-приватного партнерства. Зараз місто заключило з інвестором меморандум про співпрацю, як вимагає закон про державно-приватне партнерство. Буде створена робоча група, яка має визначити умови будівництва. Ну і ідея така, що місто виділяє земельну ділянку, місто забезпечує документальний супровід, а інвестор будує поле. Меморандум підписали із місцевим підприємцем та президентом однієї із футбольних академій Рівного – Олександром Петровим. У місті він уже побудував одне повноформатне футбольне поле із штучним покриттям та одне меншого розміру. Там тренуються та грають вихованці його академії, а також поле орендують аматорські команди. Навантаження, каже чоловік, велике, тому є потреба у додаткових майданчиках. В проєкті будівництва футбольного поля спочатку треба буде зняти шар землі приблизно 20-30 сантиметрів, зробити дренажну систему з розуклонкою, потім вже влаштувати саме поле. Також хочемо забетонувати стовпчики металеві і зробити освітлення, і закрити сіткою, дрібною сіткою, для того, щоб листя, яке буде опадати, на поле менше попадало. Майбутнє футбольне поле буде меншим, ніж те, що є зараз. Його масштаб – 30 на 50 метрів. Чому ми беремося за цю справу? Тому що у нас, коли ми планували футбольну академію, ми купили зразу 4 поля. Одне велике повномасштабне і 3 маленьких 30 на 50. Тому воно у нас є в наявності. А загальний кошторис орієнтовно 3 мільйони гривень. Це разом з вартістю поля. Земельна ділянка, на якій буде розміщено футбольне поле, залишиться у власності міста. Між підприємцем та міською радою буде підписана угода, де зазначатиметься, коли і хто використовуватиме майданчик. Розподіл може бути таким. В ранішній час школи, які знаходяться тут поруч, можуть використовувати його безкоштовно, ну, за умови дотримання певних правил. Після обідньої перерви дитяча академія футболу «Імпульс» буде виховувати своїх вихованців, а в вечірній час це поле можна буде здавати в оренду, ну, як бізнес для утримання цього поля. Нове футбольне поле будуть робити меншого розміру, щоб у майбутньому навколо можна було ще помістити бігові доріжки. Для цього міській раді теж спробують знайти інвестора. Згідно з законодавством, погодження усіх процедурних вимог та робота із документацією може тривати до півроку. Саме ж будівництво, каже підприємець, часу займе значно менше. Олександр Петров сподівається, що ранньою весною наступного року вже зможе приступити до реалізації задуманого. Вадим Мороз, Артем Шаула, Дарина Черемшина та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.